Дуже дякуємо. Брифінг завершуємо. Далі запрошуємо на брифінг представника депутатської фракції політичної партії «Народний фронт» Ігоря Гузя, і він представить своїх гостей. Доброго дня, шановні друзі. Я хотів би сьогоднішній свій брифінг дуже коротко присвятити тому, що на Волині, серед волинян є на сьогоднішній день полонені в зоні ДНР-ЛНР. Це безпосередньо Сергій Дмитрук і от його дружина Єва і Гізун Олег. Родичі, на жаль, не змогли приїхати сьогодні, але я хотів би привернути увагу в першу чергу керівництва Служби безпеки України. Я дякую керівництву СБУ, волонтерам, всім, хто долучався, коли звільняли наших героїв 51-ї бригади, пана Комісарчука, пана Фураєва. Ці хлопці сьогодні вдома по домівках, але на сьогоднішній день, звичайно, ще є волиняни, які там на сьогоднішній день в полоні. Ми дуже просимо керівництво Служби безпеки України, аби воно звернуло увагу на це. Я знаю, що вони тримають на контролі. У нас є інформація, що цей обмін і звільнення наших хлопців, він можливий. Тому я дуже прошу, як народний депутат, я переконаний, що народні депутати від Волині всі приєднаються до мого прохання, моєї вимоги, все-таки активізувати цю роботу по поверненню всіх волинян додому з зони ДНР-ЛНР, аби в контексті полонених по Волині значився нуль. Я хотів би передати слово пані Єві, дружині, на сьогоднішній день полоненого. Прошу. Доброго дня. Я хотіла звернутися сьогодні до нашого керівництва. На сьогоднішній день пропонують 3-6 обмін. Я хочу, щоб цей обмін відбувся. Там є мій чоловік, який сидить у полоні 15 місяців. На сьогоднішній день ДНР запропонувала на Фейсбуці, навіть фамілії викинула, що вони готові їх поміняти. Прошу цей обмін провести, щоб він був найближчими днями. Це можливо? Він попав у полон ще в 2014 році під Дебальцево. Він був 5 місяців невідомо в козаків десь в підвалі, він навіть не дзвонив, нічого, коли ДНР розбили, його забрали в Донецьке СБУ, і на даний час він там перебуває. Він меншу дитину тільки 4 дні бачив, коли був у відпустці. Його двоє дітей чекає вдома. Тому я прошу найближчими днями зробити цей обмін і повернути мені чоловіка. До дітей батька. Ну, все. Дякую. Може, є якісь питання? Якщо немає, я дякую засобам масової інформації, аби вони висвітлили цю ситуацію. Дякую.